Вітаю всіх. Сьогодні тема нашої лекції – особливості розвитку немовля на перші тижні життя. Мене звати Наталя, я за спеціальністю лікар-неонатолог. Також я є медичним представником компанії «Мамін Дом». Якщо назвати сьогоднішню тему з наукової точки зору, то ми сьогодні будемо обговорювати період ранньої адаптації новонародженого. Адаптація, дословно з латинської, перекладається як пристосування, звикання. Ранній період адаптації охоплює перший тиждень життя новонародженої дитини. Чому виникає така ситуація, що новонароджена доношена, народжена здоровою дитина повинна ще пристосовуватися до того, що вона народилася? Які для цього є причини? Для цього є декілька різноманітних причин. Я основні для вас зараз у якості приклада наведу. По-перше, для новонародженої дитини одразу після народження змінюються умови навколишнього середовища, і вони контрастно відрізняються від тих умов, в яких дитина, яких плод знаходився внутрішньоутробно. Внутрішньоутробно плод знаходиться у вологій, теплій, в вологому теплому середовищі, тому що він плаває у навколишньоплідних водах. Температура навколишньоплідних вод біля 38 градусів по Цельсію. Коли дитина народжується у пологовій залі, її оточує навколишнє середовище, яке оточує зазвичай нас усіх. Це температура близько 20-22-24 градуси, і найважливіше – це нижча вологість, тобто більш сухе повітря, не таке вологе, як коли воно водне. І коли дитина знаходиться внутрішньоутробно, є перетин – це товщина передньої черевної стінки, це товщина матки, це товщина навколоплідних вод. І все це є перегорожею, через яку проходять зменшено усі подразники навколишнього середовища. Ой, Наталія, звук включіть, будь ласка, тому що я случайно нажала, извините. Єсть? Слышно? Да, спасибо. Так, повертаюся на деякий час назад. Повторюся, що коли дитина знаходиться внутрішньоутробно, усі подразники навколишнього середовища, тобто усі органи почуттів, вони до них доходять ці подразники в зменшеному рівні, тому що є перегради фізіологічні, так? Тобто це передня черевна стінка, це товщина матки, це рівень навколишньоплідних вод і так далі. Коли дитина народжується, усі ці різноманітні подразники органів почуттів, вони оточують дитину одразу, і вони більш високі, ніж це було внутрішньоутробно. І це теж є приводом до того, щоб дитина пристосувалася до цих нових обставин життя. Також ще є такий цікавий момент, коли дитина знаходиться внутрішньоутробно, вона знаходиться у тісному зв'язку фізіологічному та анатомічному зі своєю мамою, яка виношує цю дитину. Усі органи і системи працюють абсолютно залежно від організму матері, яка виношує цю дитину. Коли ж дитина народжується, це вже окремий анатомічно сформований організм, і переривання цього зв'язку відбувається більш повільно, ніж ми бачимо, коли перетинає пуповину у пологовій залі акушерка або батько, який присутній як партнер на пологах.
Я хочу з цього приводу привести декілька прикладів, щоб вам було більше зрозуміло, що мається на увазі. Наприклад, як відбувається дихання у плоду, у плода і дихання у звичайної людини, яка вже народилася. Плод дихає пасивно, так? Тому що кисень потрапляє із організму матері через систему плацентарних судин в організм плоду і розповсюджується кровотоком по всьому організму плоду. Але легені не дихають так, як дихають вони у звичайної людини. Коли дитина народжується, в перші хвилини життя механізм першого подиху включає повноцінне, ну, більш-менш повноцінне працювання легенів, і дитина починає дихати легенями. Також є дуже цікавий приклад з боку серцево-судинної системи. Внутрішньоутробна, серцево-судинна система закладається на ранніх етапах внутрішньоутробного розвитку, на шостому тижні формується однокамерне серце, потім відбувається диференціація і ускладнення анатомічної будови серця, і в перші триместрі вагітності серце вже чотирикамерне, як у звичайної людини. Я хочу нагадати вам курс біології з періоду школи. Наша серцево-судинна система виглядає у вигляді чотирикамерного серця, і ці чотири камери, два предсердя та два шлуночки, функціонують у зв'язку один з іншим, але вони не перетинаються по кровообігу. І два кола кровообіга, велике коло кровообігу і маленьке коло кровообігу. Так от, повертаємося до внутрішньоутробного періоду. Коли формується серцево-судинна система у плода, на етапі чотирикамерного серця вже є значна відмінність між передсердями. В міжперцердній перетинці є отвір, який називається овальне вікно. Через цей отвір кров під тиском переходить з одного боку в інше, тобто справа наліво і в обратну сторону. І в цьому випадку відбувається часткове змішання артеріальної та венозної крові. Це називається регургітація. І тому по великому колу кровообігу тече змішана часткова артеріальна венозна кров. Це перша важлива відмінність. І ще важлива відмінність в тому, що враховуючи те, що легені не функціонують як орган дихання, тому малий коло кровообігу, воно знаходиться в виключеному функціональному стані. Тобто по нього не тече кровообіг так, як це відбувається після народження. Коли дитина народжується, механізм першого подиху запускає функцію легенів, я про це говорила раніше, і починає перебудовуватися серцево-судинна система анатомічно і фізіологічно. По-перше, відновлюється кровообіг по малому кругу кровообігу, тому що почали функціонувати легені. І з механізмом першого подиху поступово починає закриватися овальне вікно. Це відбувається поступово. У більшості новонароджених дітей на другому-третьому тижні життя овальне вікно повністю закривається, і воно вже не несе ту необхідну на етапі внутрішньоутробного розвитку функціональне навантаження, яке воно несло. Таким чином, я вам привела тільки два приклади, але з цих прикладів зрозуміло, що коли народжується дитина, відбувається перебудова внутрі дитини по всіх органах і системах. Цього, що я зараз розповіла, ви не побачите, тому що відбувається це в дитині, так? Але ми, як лікарі, для яких це є фахом, ми знаємо ці особливості, ми їх враховуємо, коли
можемо наблюдати, коли це для цього є необхідність за дитиною, і деякі ситуації ми можемо розуміти. Але ви зможете бачити ті відзеркалювання цих внутрішніх перебудов і ці відображення ми зараз будемо обговорювати з вами. Я підійшла до наукової назви теми нашого заняття. Ми сьогодні обговорюємо прояви періоду ранньої адаптації новонародженої дитини, які називаються фізіологічні, транзиторні, перехідні або ще прикордонні, тобто погранічні стани дитини. Ще декілька коментарів з приводу цих виразів наукових. Фізіологічні стани – це стани, які є проявом нормальної життєдіяльності організму людини. Тобто ми сьогодні не будемо обговорювати патологічні стани або якісь відхилення, ми будемо говорити тільки про фізіологічні стани. Транзиторні стани – це стани, які проходять, тобто це тимчасові прояви, і завдяки тому, що фізіологічні стани, причиною транзиторних станів є фізіологічні природні причини. Я зараз вам привела декілька прикладів, і я сподіваюся, що ви будете згоджуватися зі мною, що не можемо ми відмінити ці причини, ці стани. Тому усі фізіологічні стани проходять самостійно, і, як правило, вони не треба в них втручатися, їх лікувати і їх змінювати. І перехідні стани – це термін говорить про те, що вони знаходяться на кордоні між внутрішньоутробним періодом плоду і періодом, коли дитина народиться, і цей тимчасовий період пройде. І сьогодні я буду говорити тільки про ті стани, які для вас цікаві з практичної точки зору, тобто те, що ви побачите. Ті стани, про які я сьогодні не буду говорити, це стани, які більш цікаві, вони зрозумілі науковцям і зрозуміли практикуючим лікарям. Тобто це дуже така серйозна наукова інформація, і я вважаю, що зараз вона не дуже буде доречна. Ну і так починаємо обговорювати. Перший стан, який я хотіла би прокоментувати, називається максимальний транзиторний спад маси тіла. Я буду коментувати ще й російською, тому що, можливо, ви захочете почитати якісь літературну інформацію, наукову літературну інформацію, і, можливо, це буде на російській мові, щоб вам було більш зрозуміло. Максимальна транзиторна убыль маси тіла – це російська назва цього стану. Коли народжується дитина, з першої доби вона втрачає частково масу свого тіла. Відбувається це впродовж перших 3-4 діб життя. На 3-4 добу життя відбувається максимальний фізіологічний спад маси тіла. Далі, після цього періоду, впродовж 5-7 діб відбувається прибавка маси тіла до тієї маси, з якої дитина народилася. Тобто ми все порівнюємо з масою тіла при народженні. І після цього періоду вже відбувається збільшення маси тіла. Це те, що усі батьки чекають. Вони знають, що усі діти збільшують масу тіла. І перший місяць, коли ви будете зі своїм лікарем-педіатром зважувати вашу дитину на вагах, ви будете бачити цю прибавку, це збільшення. Скільки може складати максимальна транзиторна втрата ваги? Вона вкладається у період від 3 до 10% від маси при народженні. Але здебільшого вирогідно, що це буде 6-8%, тобто середина і більше к верхньому кордону. Я зараз приведу приклад з
реальною вагою дитини новонародженої, щоб ви зрозуміли, скільки це може бути в реальності. Новонароджена дитина з вагою 3000 грамів, тобто 3 кілограми, може втратити відповідно від 90 до 300 грамів в період фізіологічного спаду маси тіла. Але вірогідніше всього його втрати будуть складати 160-150 і більше грамів. Тепер для вас більш зрозуміло, скільки це складає в грамах. І на кожному етапі, коли я буду коментувати кожний стан, я обов'язково буду називати причини. По-перше, ви ще раз можете впевнитися, що ці причини будуть природні, і ці причини будуть фізіологічні, і їх коригувати вкрай складно. І друге, коли ви будете бачити власними очима на своїй дитині прояви цих станів, ви будете розуміти, що не треба панікувати, не треба нервувати, а це ті стани, які мають природні фізіологічні причини. Так от, причина фізіологічного спаду маси тіла є те, що для новонародженої дитини є характерним велика втрата рідини за рахунок перспірації. Перспірація – це випаровування рідини через слизові та шкіру. Підтримує цю особливість обміну речовин, яка характерна в більшій мірі для новонародженої дитини та дитини раннього віку, те, що новонароджені діти термолабільні, в більшій мірі ми на лекції по догляду за новонародженою дитиною обговорювали, що діти від 0 до 6 місяців можуть мати коливання температури від 36,6 градусів до 37,4 градусів. У перші тижні життя це коливання відбувається найбільш контрастне у межах цих кордонів, які я зараз називаю. І ще одна причина – те, що у новонароджених дітей, дітей раннього віку, інший механізм дихання, вони дишуть більш часто, ніж ми з вами. Частота дихання у дитини новонародженої і раннього віку складає 40-60 дихань за хвилину. Для порівняння, ми з вами, дорослі, ну, скажімо, не спортивні, не тренувані люди, дихаємо десь 18-20 дихань за хвилину. Тобто ми дихаємо у 2-3 рази більш рідше, ніж дитина раннього віку. Наступний стан, він торкається шкіри, тобто проявляється з боку шкіри. Фізіологічна еритема. Еритема перекладається з грецької мови як червона шкіра. І це і характерно для цього стану. Коли народжується дитина, зразу в пологовій залі звертає на себе увагу, що у дитини така насичена червона шкіра такого вишневого відтінку, мабуть, або бордового відтінку. І ви бачите цей відтінок шкіри цілодобово впродовж 5-7 наступних діб. Потім колір шкіри стає більш блідим, ми називаємо на анатомії це яскраво-рожевим. Це більш яскравіший колір, ніж у нас з вами, але більш блідий, ніж перші доби життя новонародженої дитини. Пояснюється цей цікавий судинний феномен тим, що таким чином відбувається рефлекторна реакція судин шкіри на змінення навколишнього середовища. Те, що я коментувала, коли дитина народжується, вологе тепле середовище змінюється на меншу температуру та меншу вологість повітря навколо нас. І завдяки тому, що шкіра більш інтенсивна, має більш інтенсивний кровообіг, і кровоносні судини розташовані більш поверхнево в
шарах шкіри у новонародженої дитини, ми бачимо такий цікавий, яскравий судинний феномен. Наступний стан з боку шкіри – це фізіологічна жовтяниця. В цьому випадку шкіра буде жовтого кольору. Жовтий колір шкіри – це завжди насторожує, це лякає будь-якого, будь-яких батьків, навіть батьків, які мають медичні знання, тому що усі знають, що жовтий колір шкіри – це завжди патологічний стан. Частіше це ураження печінки, жовчних ходів і так далі. Це насправді, але виключеним є тільки один стан – це фізіологічна жовтяниця новонародженого, яку ми зараз обговорюємо. Вірогідність прояву фізіологічної жовтяниці новонароджених складає 85-89% від загальної популяції новонароджених дітей. Всупереч того, що перші два стани, вони відбуваються у всіх дітей виключно. Так от, фізіологічна жовтяниця проявляється жовтим забарвленням шкіри новонародженої дитини. Чому це відбувається? Відбувається це завдяки тому, що коли дитина народжується, починає дихати самостійно, процес насичення її організму киснем відбувається більш складно, ніж це відбувалося внутрішньоутробно. Ми про це говорили. І тому фетальний гемоглобін, який виконує тільки транспортну функцію на етапі внутрішньоутробного розвитку, після народження він починає розкладатися, і молекули фетального гемоглобину, тобто гемоглобину плода, замінюються молекулами гемоглобину дорослого, який має більш складну структуру і виконувати може більш складні завдання. Розкладання гемоглобину – це каскад складних біохімічних реакцій. На проміжному етапі розпаду гемоглобіну накаплюється у тканинах, у кровоносних судинах дитини речовина, яка називається білірубін. Поступово ця речовина вивільнюється через сечу, через випорожнення і випаровується через шкіру, і рівень цієї речовини досягає нормального, безпечного рівня, і усі прояви фізіологічної жовтяниці проходять. Перші ознаки фізіологічної жовтяниці можна бачити між 2-4 добою життя новонародженої дитини. Тобто я звертаю вашу увагу. У когось буде це проявлятися у період перебування у пологовому домі, під наглядом медиків, а у когось це проявиться після виписки з пологового будинку. І для таких батьків це є несподіванкою, вони починають лякатися і нервувати. Так от, щоб цього не було, звертаю увагу. 2-4 доба перших проявів. Проявляється фізіологічна жовтяниця по наростаючій, тобто поступово, і вона проявляється здебільшого 6-8 добу життя. Дуже рідко вона може мати більш затяжне течіння, це 10-14 доба, але після другої, а після третьої так точно до неділі життя новонароджена дитина має блідно-рожевий колір шкіри. Якщо ви, знаходячись вдома, маєте враження, що колір вашої дитини, шкіри вашої дитини не змінився, ви вважаєте, що він залишився більш жовтим, то це привід звернутися за консультацією до лікаря-педіатра завчасно, не чекаючи, коли настане перший місяць життя, коли заплановано візит до педіатра. Щоб ви вияснили разом з педіатром, праві ви, чи ви помиляєтесь, тому що у вас немає достатнього досвіду, але навіть якщо ви помиляєтесь, це важливо, щоб мати і взагалі батьки, і всі, хто оточує дитину, були спокійні, були впевнені, що з дитиною все гаразд. Тому, якщо
ви в чомусь не впевнені, у вас є сумніви, то треба звертатися до лікаря-педіатра, щоб він усі ваші сумніви розвіяв. Олена, я предлагаю перейти до наступного посилання, тому що якщо я зараз почну наступний прояв, то мені не вистачить часу. 2 хвилини залишилось. Так, у нас залишилось тут 3 хвилинки. Давайте перейдемо по другому посиланню і продовжимо. Добре.